Шановні гості, ми щиро вітаємо вас з радісною подією, яка сьогодні завітала в вашу домівку. Прийшло весілля в вашу хату, принесло радості багато, вже гості йдуть із долярами, а старости з палачами кухарки столи накривають, а музики вас забави добрий бажаєм, і високим, і малим, гомінливим, мовчазним, неодруженим, жонатим, всім, хто є на цьому святі. Цей весільний марш, марш для тата, для мами, для молодої і для всієї вашої родини. Заграли для вас весільного марша на добрий день. А ще хочемо заграти вам, щоб чули всі гори Карпати, як ми Коломийки для вас будемо грати. Староста бере під руку старостівну, тато бере свою донечку. Дівчата, беріться попід руки, щоб Коломийкою розпочати весілля у вашій святковій весільній оселі. Чи вдало зіграли наші музики і на добрий день. Дай Боже, щоб весілля в гаразді почати, в гаразді скінчити. А ви, тату, музики не минайте. Гроші в губи не кидайте, бо за хто музику минає, той забави та й не знає. Ще раз на добрий день, мамо, на добрий день, тату, на добрий дякуємо гостям таким щирим і щедрим. Так, музиченько.